Дорогі українці та уболівальники футбольного клубу «Динамо Київ», вітаю вас з Новим Роком. Перш за все, хочеться подякувати Збройним силам України, що цей Новий рік ми можемо зустрічати як вільні люди. В Новому році хочеться нам всім побажати терпіння, міцного здоров'я, мирного неба та, звичайно, перемоги. З Новим Роком! Всім привіт! Хочу вас привітати з новорічними святами. Побажати всім нам, перш за все, це перемоги. Перемоги у цій війні, якої ми не хотіли. Але ми обов'язково вистоїмо та виграємо. Завдяки нашим воїнам. Воїнам, які мужньо боронять нашу землю та дають нам шанс жити, процвітати та мріяти про майбутнє. Дякуємо вам, наші захисники. Велике дякую. Слава Україні! Дорогі українці, вітаю вас з Новим Роком. У цей непростий час хочу побажати лише мирного неба над головою та здоров'я вам і вашим сім'ям. А ще хочеться подякувати ЗСУ за те, що боронять нашу державу. Вітаю з Новим Роком. Хочу побажати перемоги для України. Це найважливіше зараз. А нашим військовим я хочу побажати міцного здоров'я та терпіння. Те, що ви робите, це справжній героїзм. Вітаю дорогих українців, рідних болівальників та, саме головне, усіх воїнів, які захищають нашу країну. І завдяки кому ми маємо майже мирне життя. З Новим Роком та Різдвом! І бажаю тільки миру та здоров'я вам та вашим сім'ям. Дорогі українці, щиро вітаю вас з Новим Роком та Різдвом Христом. Бажаю добра, мир, злагоду. Нехай здійсняться всі ваші мрії та сподівання. Велика подяка нашим воїнам за їх мужність та стійкість. Завдяки вам ми можемо бути впевнені в завтрашньому дні. Разом до перемоги!